30% здається, що це не так вже й багато. Ось, наприклад, відірвемо третину аркушу звичайного офісного паперу. Втрата здається не такою вже й суттєвою. Але якщо ви подивитесь на цю третину в контексті нашої держави, ви жахнетесь. Бо саме 30% України зараз нашпиговані вибуховими пристроями. Вітаю, мене звуть Стас Кухарчук, я воєнний кореспондент. І сьогодні вам розкажу про протимінну безпеку та як вижити на потенційно замінованій території. Мінні загородження зазвичай позначають відповідними табличками, але це тільки тоді, коли в саперів на це є час. А головна мета – позначити небезпечну ділянку. Та здебільшого все навпаки. Міни ретельно маскують. Сосни, свіже повітря і тиша. Хіба в такій красі можна думати про якусь там протимінну безпеку? Можна і треба. Це найпідступніша протипіхотна міна ПФМ-1, а простіше – пелюстка. Через зелений і коричневий колір її корпусу вона майже непомітна у високій траві чи опалому листі, тому становить чималу загрозу. Пелюстки чи не єдиний тип мін, які не розставляються вручну. Їх розкидають за допомогою ракет РСЗО. І якщо ви побачили хоч одну міну, то поряд обов'язково буде ще. Деякі з цих пелюсток самознищуються протягом 3-4 діб, а деякі чатують на своїх жертв. Розмінуванню цей тип мін не підлягає. Хоча якщо у вас є кілька додаткових життів або кінцівок, можна зробити отак. Пелюстки краще обережно обійти стороною, уважно дивлячись під ноги, а краще палицями чи гілками, ще й позначити коридор у цьому мінному полі. Не факт, що цією дорогою вам не доведеться пройтись ще раз. Загалом прогулянки у місцях, де завершилися або ще точаться бої, не найкраща ідея. Але якщо вже так сталося, то тут треба бути максимально уважним і обережним. Ось такі сюрпризи можуть тут чекати на кожному кроці. Так звані розтяжки – це найбільш поширена система протипіхотного мінування. Для неї використовують як спеціальні міни, так і звичайні ручні гранати. Аби привести пекельний пристрій в дію, варто лише зачепити дріт, приєднаний до запобіжника міни. Розтяжкою може слугувати тонкий металевий дріт, риболовна ліска чи звичайна капронова нитка. Система мінування, як і рівнів, безліч. Наприклад, побачивши і переступивши через одну, ви можете не помітити іншу. Або взагалі потрапити у пастку. До речі, це теж розтяжка. Так-так, риболовний гачок. Намагаючись його зняти з одежі, ви обов'язково зірвете запобіжник. Якщо вам вчасно вдалося помітити таку пастку, не робіть жодних різких рухів. Намагайтеся зрізати гачок, бажано ножицями. І оглянувши територію, адже гачків може бути багато, намагайтеся поступово і обережно слід у слід рухатись назад. Місце, де виявили розтяжку, слід якось позначити. Підійде якась кольорова ганчірка, пакет чи поставлені навхрест гілки. Розміновувати чи шукати саму міну не раджу. Вона може бути не одна. Протипіхотна міна натискної дії. Для того, щоб вона спрацювала, достатньо лише 3 кілограмів. Подібні пристрої ретельно маскуються і побачити їх вкрай складно. Потрапивши на таке мінне поле, слід уважно дивитися під ноги, а маршрут перед собою обережно перевіряти щупом. Для цього підійде шматок дроту, закріпленого на палицю. Не полінуйтесь і зробіть такий інструмент перед виходом у потенційно заміновану зону. Легкими натисками промацуйте кожне місце, куди збираєтесь поставити ногу. Виявлені міни також слід позначати хоча б гілкою. Розміновувати самостійно територію я вам не раджу. Якщо ви навіть і знаєте принцип роботи протипіхотної міни, чіпати її все одно не варто. Не факт, що сапер, який встановлював цю міну, не любитель сюрпризів. І повірте, оцінити цей сюрприз вам вже навряд чи вдасться.
Тож підсумуємо, прокладати свої маршрути через ліси та посадки вкрай небезпечно. Пересуватися у зонах бойових дій чи на визволених територіях я вам раджу асфальтованими дорогами чи протоптаними стежками. І уникати узбіч, їх теж часто мінують, як і предмети, начебто випадково залишені на дорозі. Будь-які речі підбирати смертельно небезпечно, навіть коли вони вам, ну от, дуже сподобались. Це саме правило діє і в населених пунктах. Покинуті подвір'я, будинки, сараї, квартири часто бувають заміновані. Пастки вас можуть чекати на воротах, біля вхідних дверей чи під порогом. Тож, якщо вам потрібно десь переночувати або відпочити, і ви вибрали для цього покинутий дім, обов'язково ретельно огляньте місцевість на наявність підозрілих предметів. Системи мінування приміщень бувають як доволі складними, так і доволі примітивними. Як, наприклад, ось така граната в стакані. Здається, що гранчак надійно тримає запобіжник, але це насправді ілюзія. Подібні пастки встановлюють переважно на привідчинені двері. Ледь їх торкнутись, чашка із гранатою падає, і запобіжник звільняється. Якщо ви помітили пастку чи предмет, схожий на міну, обережно вийдіть з подвір'я, помітьте його як замінований і шукайте прихисток в більш безпечному місці. Хоча з огляду на інтенсивність бойових дій таких місць не так вже й багато. У тому, що ще, окрім мін, несе небезпеку, нам допоможе далі розібратися наш експерт з ДСНС. ТМК, да, вона сама по собі це міна, яка предназначена для знищення техніки та бронетехніки ворога, але, як часто показує практика, під нею ложать всякі ловушки, ті самі гранати, міни-сюрпризи, тобто ми самі їх зриваємо кошкою. Це тому, що як, да, з початку війни рашисти дуже багато ставлять міни-пастки. Вони як ставлять на саперів, які будуть їх знімати, так і на мирне населення. Ну, наприклад, якщо боїти чоловік кілограм 150 або 130, він на ній наступить. Варіант може бути того, що вона може спрацювати навіть і від цього. Але в більшості випадків її ставлять на землі, їх не прикопують, їх доволі добре видно, краще їх обминати. Я б не рекомендував, тому що дуже багато ставлять також пастки і в снарядах. Ті самі гранати, ті самі міни-пастки підложують під корпус. І просто-напросто, коли людина її піднімає, воно може спрацювати. І вийде, що вибух самої міни-сюрприза плюс снаряда, який на ній лежить, може закінчитися летально. Вони небезпечні тим, що вони вже пройшли канал ствола, і той, тобто вибухник він вже стоїть в бойовому положенні. Для простої людини це є предмети небезпечні. Краще їх не трогати, краще повідомити спецслужби, які цим займаються, вони приїдуть, їх заберуть. Краще самим не ризикувати. В деяких мінометних мінах там вибухники, які під дією інерції. Він має не спрацювати, тобто коли ми піднімаємо міну або її зрушуємо з місця, може спрацювати вибухник і міна спрацює. Тобто вже був удар, так само і снаряд, він може спрацювати, вибухник на ньому. Удар, по-перше, виход канала ствола вже зведений. Плюс був удар, це вже є дефект. Тобто, що відбулося в вибухнику, ніхто не знає. І це воно і небезпечно. Побачили предмет, відійшли, зробили безпечну відстань. Тобто, попереджуємо там інших перехожих, що там знаходиться невідомий предмет. Повідомляємо 101 або 102, приїжджають або вибухотехніки, або піротехніки, і вони забирають той предмет або знищують його на місці. Тож підсумуємо основні правила протимінної безпеки. Уникайте потенційно замінованих ділянок. Якщо ви на них опинились, будьте уважні та обережні. По можливості маркуйте вибухонебезпечні предмети і повідомляйте про ці знахідки в поліцію чи ДСНС. І запам'ятайте, жодних самостійних розмінувань. Бережіть себе та вірте в перемогу.